У селі Зубівка, що належить до Верхньокоропацької територіальної громади, у закладі дошкільної освіти розмістили вимушено переміщених осіб з різних куточків України. Наразі у закладі мешкає 14 переселенців. Для комфортного перебування працівники закладу створили всі необхідні умови. Ми почали приймати внутрішньо переміщених осіб з 7 березня. За весь цей час у нас проживало 34 особи. На даний час, на сьогоднішній день, у нас проживає 14 осіб. Ми харчуємо своїх осіб внутрішньо переміщених, які в нас проживають. Всім забезпечені на даний момент. Всі продукти харчування в наявності є. Це Катерина Георгівна, жінці 85 років. На Закарпаття приїхала з донькою та зятем. Це вже друга війна, що доводиться переживати старенькій. Каже, що й уявити не могла, що в такі роки доля заведе її так далеко від дому. У війну, перву, оце ж, коли була очищена, то везде, як говориться, прийшлося. А на Закарпатті вперше. І якби мені хтось сказав, що я в такому возрості попаду, я б не повірила. Ну, попала. Ну, люди хороші, очень хороші, вічливі, приємні. Про події як Другої світової війни, так і теперішні жінка розповідає зі сльозами на очах. Каже, що щодня молиться за мир на рідній землі. Я навіть не думала. Що це? Ну, перша війна, лучше його не вспоминати. Тяжка, важка була для всіх, для всіх, для всіх. Понімаєте? Ну, я не ожидала, що в такому возрості оп'ять оце. Я дуже люблю свою Україну, дуже люблю. І молюся, що время, щоб Господь прекратив, поміг. Оці всі війни, і все прекращається, і люди, щоб жили вже в мирі, у дружбі. Також у закладі проживають мами з дітками. Деякі мешкають тут вже давно, інші ж навпаки, приїхали нещодавно. Проте всі як один дякують місцевим за теплий прийом. Та за все те, що ті роблять для вимушених переселенців. Прийняли нас дуже добре, замечательні люди, ми не ожидали, звісно. И кормят очень хорошо, вкусно, и комната у нас отдельная, ну, и природа, и вообще мы тут никогда не были, и не думали никогда, что попадем сюда, ну, то есть как-то не доводилось. Дбають про вимушених гостей не лише на території закладу. Так, у разі потреби вимушено переміщені особи можуть скористатися медичними послугами. Доступні вони у всіх медичних установах територіальної громади. Якщо в число переселенців потрапляють маленькі діти, грудні, або старші, їх обов'язково оглядає лікар, педіатр, і вони на своєрідному обліку залишаються в наших амбулаторіях. При потребі, хто старших захворів, звертається так само до наших амбулаторій та ФАПів. Проводимо планові вакцинації від ковіду, якщо комусь потрібна друга вакцинація чи третя. Благодійні організації підтримують громаду та в разі потреби привозять сюди необхідні продукти та речі. Це дозволяє значно заощадити бюджетні кошти. Оця вся допомога, яку ми надаємо переселенцям, відбувається виключно за благодійну допомогу. Ми ні одної копійки бюджетних коштів не використали для утримання тимчасово переміщених осіб. Хочу подякувати отим благодійникам, які дозволяють нам виконати цю роботу. Це різні релігійні організації – Карітас, Ніка, Адра України, громадські організації – Німецька молодь Закарпаття, Спалах, Червоний Хрест і багато-багато інших. Я, можливо, напевно, когось і забув. Але дякуємо їм за ту допомогу, яку вони надають нам. Закарпаття – гостинний край, а люди, в свою чергу, доводять це щодня. Вони створюють для вимушено переміщених осіб затишок та дарують відчуття дому.